У центральній бібліотеці зібралися учасники клубу «Слов'янські вечорниці» для презентації книги «Слов'янщина. Час події. Люди». Майже 10 років автор Василь Чернобровий працював над книгою. По частинкам збирав цікаві факти про райони та людей. Каже, деякі здивували навіть його. Наприклад, історія пов'язана з назвою селища Билбасівка. Поруч зі Слов'янським є селище Билбасівка. Да? Різні є там версії, що це був там така людина, дуже була видатна. Але я знайшов матеріал, який зовсім по-іншому. Балбал з тюркського означає воїн. Тому я думаю, що якісь ми там ще пошукаємо матеріали, і можливо, це буде така краєзнавча така знахідка. Від перших згадок і до наших днів, з чого починалася історія міста, селищ Слов'янського району, про сільське господарство, солдатські спогади та інше. Зміст книги відображає майже всі сторони життя Слов'янщини. Василь Олександрович – молодець, звичайно, він багато років працював у газеті «Вістя» разом зі мною. Робив вирізки, там, виписки і проче. Все це лягло в книжку. Все це цікаво. Особливо, я вважаю, для людей, які ось будуть читати там публікації старі і проче, це фактично відновлює у пам'яті людини історію нашого краю. Книга видана накладом 250 примірників. Втім, як зазначає видавець, зробив це власним коштом, адже так і не знайшлося зацікавлених людей, які б профінансували її видавництво. Після війни знову ж зібрався ми маленьким колективчиком таким, вирішили її допрацювати на власний розсуд. І зробили цю книжку. Я її невеликим тиражем надрукував, тому що в мене можливості обмежені. Загалом це історія Слов'янського району. Не просто історія, а все, що відомо взагалі на сьогоднішній день, все тут зібрано в цій книжці. Почитати про видатних людей Слов'янщини та дізнатися цікаві факти з історії району ви можете у центральній бібліотеці.